Шахова сенсація чи звичайний розіграш? Львів'янин Андрій Слюсарчук, доктор медичних наук у шаховій партії, сенсаційно переміг комп'ютерну програму «Рибка-4». Досі її не міг здолати жоден зі всесвітньо відомих гросмейстерів. Така перемога викликала не лише здивування в шаховому світі, а й певні підозри про нечистоту експерименту. Поспілкуватися із нейрохірургом-шахістом, який зараз у Києві, довелося лише телефоном. Мирослав Новосад намагався розібратися у комп'ютерно-лікарських шахових етюдах. Лікар Андрій Слюсарчук шахами захопився трохи більше півроку тому. З найсучаснішою комп'ютерною програмою «Рибка-4» грав на осліп. Розташування фігур тримав у пам'яті. У першій партії рибка чинила опір до 56-го ходу. Все, здалося. Будь-яка гра, навіть на самому високому рівні, організована шахова гра будь-яких на самих високих рівнях, не була так організована в статусі безпеки і якості гри, як у нас. Тобто там в мене працювало ціле коло безпеки України. Переможець Всесвітньої шахової олімпіади, шаховий гетьман 2010 року Василь Іванчук за сенсаційною перемогою лікаря над комп'ютером не стежив. До перемоги ставиться скептично. Ну, молодець чоловік, що переміг програму, тобто, але я не вникав в деталі. Ну, якщо людина почуває себе сильним, то хай виступить, наприклад, в чемпіонаті України чи десь там, хоча б на основу рівні якось і стане певний рейтинг. Тобто. За інтернет-трансляцією поєдинку спостерігав заслужений тренер України з шахів Володимир Грабінський. Рибка, ну, на даний момент це дійсно насправді найсильніший шахіст в світі. От, але я, чесно кажучи, дуже скептично поставився до цього експерименту. І зараз відтворює помилку, яку б справжня програма «Рибка-4» і теоретично не могла б зробити. Кінь б'ється 6, відомий хід. І будь-який кваліфікований шахіст, який грає цей дебют, який знає, що тут робити, він знає, що необхідно бити пішаком. Той самий час, як рибка несподівано б'є слоном в цій партії. Хоча в неї в дебютній бібліотеці чітко все зазначено, що необхідно бити пішаком. Одразу після поєдинку Андрій Слюсарчук заявив, що поєдинок з комп'ютером був складним для нього. А от шахіста-професіонала перемогти було б простіше. Тож журналісти огляду дня запропонували організувати поєдинок Андрія Слюсарчука проти Василя Іванчука. Це принаймні не є то першочергове, про що би зараз я би мріяв. Я не думаю, що мені треба переходити в позицію щось комусь доводити. З Іванчуком, знаєте, мені це, ну, який мені з того інтерес? Ну, зіграю, ну, виграю його. Що далі? Мені з людьми грати в сімшки, сьогодні. Мирослав Новосад, Олексій Шелковий, огляд дня, телеканал ЗІК.